Борги за комуналку сягнули небувалих масштабів. Схоже, непомірні тарифи таки дають про себе знати. Станом на січень українці заборгували 81 мільярд гривень. Це офіційна статистика Держстату. Наскільки загрозливою є проблема, як її вирішити і що загрожує боржникам, Олена Логінова розкаже. Вони знову приходять, комунальні платіжки із золотими цифрами. Для олігархів це і копійки, а для загальної маси людей – ну, це схоже на геноцид. Після шоку від платіжок за січень люди очікували, що за лютий цифри будуть меншими. Принаймні в уряді приборкали газові ціни державним регулюванням до кінця опалювального сезону. Буде запроваджено державне регулювання. Запропонована ціна є найнижчою ринковою ціною сьогодні на українській біржі, становить 6 гривень 99 копійок. Але всі сподівання на знижку розбилися, щойно українці взяли в руки нові квитанції. В цьому місяці рекорд. Під 3 тисячі за опалення звичайної хрущівки. Тарифи за лютий не те, що менше, а навіть більші. Хоча в Міненергетики про це попереджали. Мовляв, місяць був холодніший, а люди активніше споживали електроенергію. Та пояснення уряду – це одне, а можливість платити – інше. Якщо пенсія у тебе 3 тисячі, а тобі 2 тисячі за опалення заплатити, то що тут скажеш? Чи у вас є заборгованість? Є. Є. Бо особливо по опаленні. Я не можу так сплатити його вчасно. Борги за комуналку в Україні вже рекордні. Понад 81 мільярд гривень. У лідерах боржників – Київ, Харківська та Дніпропетровська області. Люди не просто не платять, тому що не хочуть. Вони не платять, тому що у них вже грошей немає. Якщо ми порівнюємо борги з цифрой, яка була у нас на 1 января 2014 року, то це було 11 мільярдів. Сьогодні 81, 70 мільярдів за останні 7 років. Аби зрозуміти масштаб, сума комунальних боргів зараз більша, аніж вся стаття витрат закладена, приміром, на дороги та інфраструктуру в кошторисі цього року. Це ще один прихований дефіцит бюджету. Якщо уряд і влада не будуть вживати жодних заходів, а люди перестануть платити і накопичаться борги у підприємств теплокомуненерго, наприклад, то підприємства просто будуть позбавлені можливості сплачувати облгазам або іншим там постачальникам газу, якщо ми говоримо про газ, і просто будуть відключати людей від житлово-комунальних послуг. І не просто відключати від послуг. У злісних боржників можуть і житло відібрати, кажуть юристи. Звісно, за рішенням суду. Якщо сума заборгованості перевищить 120 тисяч гривень, виконавча служба в першу чергу дивиться, чи є можливість у споживача закрити заборгованість за рахунок, можливо, накопичень, можливо, певних, скажімо так, депозитних чи акцій. Далі дивиться, чи є рухоме майно, далі дивиться, чи є земельні ділянки. До речі, реструктуризація боргу – це один зі способів зменшити кількість і боргів, і боржників. А ще допомогти могло б збільшення кількості субсидіантів. І хоча в уряді говорять, що готові на це піти, насправді поки все це з точністю до навпаки. Поки що ці плани залишилися лише на рівні заяв, ми не бачимо якихось практичних кроків. Лише 1/3 від всіх тих, хто подається на субсидії, їх отримують. 2/3 людей відмовляє держава в наданні субсидій. Відповідно, люди позбавлені можливості якимось чином сплачувати за свої житлово-комунальні послуги. Тож без державної програми комунальні борги ростимуть і далі, паралельно із цифрами у платіжках, підсилені локдауном та безробіттям. Олена Логінова, Сергій Мясоєдов, подробиці, телеканал «Інтер».